У спортивному клубі «Бетон» відбувся турнір з кросфіту для атлетів, котрі ніколи не брали участь у змаганнях, але захотіли спробувати свої сили у цьому виді спорту. За перемогу боролись понад 30 спортсменів із Сум, Ірпеня, Тростянця та навіть з Канади. Хто став переможцем, розкаже Маргарита Сахно. Кросфіт – відносно новий вид спорту, з'явився 11 років тому у Штатах. Його вигадали для того, щоб схуднути за короткий проміжок часу. Загалом це комплекс фізичних вправ, присідання, біг, стрибки тощо. Зараз цей вид спорту набирає неабиякої популярності. Тож для всіх бажаючих у спортивному клубі «Бетон» організували турнір. У нас дуже багато людей, хто займається кросфітом в нашому клубі. И для них, непосредственно для них мы этот турнир вообще и создавали, но думали сделать закрытый турнир. Но так сложилось, что люди начали писать нам, обращались в других городов, можно ли приехать, в других клубов, и мы решили его сделать открытым. Взяти участь у турнірі могли всі бажаючі, адже розрахований він для новачків, котрі полюбили кросфіт. Кросфіт, он нереально заряжает, дает возможность проверить выносливость, которую ты порой от себя даже не ожидаешь. Вот. И поэтому этот первый мой конкурс по кроссфиту, где я решила проверить себя. Атлети змагалися у трьох категоріях – чоловіки від 16 до 35 років, жінки та чоловіки 35+. Усе оцінювало досвідчене журі. Акцент мы делали на их выносливость, силу и, конечно же, скорость. Давались интервалы времени, и кто быстрее сделал эти все комплексы, тот и выиграл. Также, конечно, очень важна была техника, правильная техника выполнения этих упражнений. У змаганнях взяв участь і екс-військовий Ігор Лугіна. Він захищав країну на Сході. У 2017-му отримав поранення під час виконання бойового завдання. Відтоді пересувається на візку. Втім, незважаючи на це, чоловік все одно намагається жити в активному ритмі та займатися спортом. Говорить, що до змагань готувався близько тижня та бере у ньому участь не задля перемоги. Для настроєння, в першу чергу. А другий – мотивувати інших на коляску займатися таким спортом. А смисл вдома сидіти, якщо можна себе показати. Є люди з руками і ногами, не можуть дистанцію дійти. Є такі люди на коляску і до кінця проходять. Врешті серед жінок перемогу виборола Марія. Вона приїхала з Канади. Зупинятися на досягнутому атлетка не збирається. Немножко, может быть, ожидала, немножко готовилась, и все равно дух соревнования присутствует, все равно, конечно, хочется победить и все такое. Рада, что победила, для меня это важно было морально. У категорії «Чоловіки 35+» другим став Максим. Він займається кросфітом близько 2 років. До цього 15 років займався вільною боротьбою. На самом деле, заработал медаль, грамоту, преследовал цель активного участия, но получился результат. Результат, на самом деле, заработанный не просто так. Просит этот функциональный тренинг, работа на выносливость. Я себя испытал, то есть я чувствую себя сейчас великолепно. А ось у номінації від 16 до 35 років переміг Ігор Скиба. Такі змагання у спортивному клубі «Бетон» планують проводити і надалі. Вже найближчим часом хочуть організувати більш масштабний турнір для атлетів професійного рівня. Маргарита Сахно та Євген Подстрижан, новини СТС.